У мерії знову кадрові перестанови. І знов у департаменті транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху. За останні півроку структуру очолив вже четвертий керівник. 12 серпня мер підписав розпорядження про призначення виконувачем обов'язків директора департаменту Артема Сидоренка. До цього Сидоренко керував КП СМЕП, відповідаючи за розмітку, дорожні знаки та роботу світлофорів. Нагадаю, 2 серпня міський голова призначив виконувачем обов'язків директора департаменту екс-депутата міськради Олену Фокіну. Фокіною головним транспортником міста був теперішній віце-мер Сергій Тетюхін, який у свою чергу в січні поточного року замінив Олександра Ілька.